З метою сприяння забезпеченню освітньо-культурних потреб дітлахи, створення умов для їх творчого, інтелектуального, духовного та фізичного розвитку, виявлення і підтримки талановитих та обдарованих дітей, організації змістовного дозвілля, вдосконалення виховної роботи та розбудови системи позашкільної освіти президент України ухвалив провести в 2013 року в Україні рік дитячої творчості. Шостка підтримала ініціативу очільника держави, адже в нашому місті 75% від загальної кількості дітей залучено до позашкільного навчання. Про основні здобутки маленьких шосткінців на творчій ниві дізнавалася Олена Чанцева-Коваленко. Мета проголошення 2013 року роком дитячої творчості – створити в кожному населеному пункті, селі, місті, обласних центрах, столиці підґрунтя, на якому б за оптимальніших умов розвивалися творчі таланти дітей. Любов Волошко, виконуюча обов'язки начальника Шосткінського управління освіти, зазначила і інші функції такої особливої уваги Віктора Януковича до підтримки дитячих творчих здібностей. Виявлення і підтримка талановитої обдарованої молоді, організація змістовного дозвілля, удосконалення виховної роботи та розбудова системи позашкільної освіти. З гордістю можна зазначити, що відсоток охоплення шосткінських дітей позашкільною освітою є одним із найвищих у Сумській області. Він складає 75% від загальної кількості дітей шкільного віку. Відповідно до ініціатив президента, позашкільною освітою повинно бути охоплено в цілому в країні від 40 до 70% в залежності від регіону, скажімо так. Тому ми і тут є, скажімо так, лідерами в цьому питанні. Для того, щоб діти мали змогу розвивати свої таланти, в шості створено розгалужену систему позашкільних навчальних закладів, де кожна дитина може проявити свою творчу активність у різних напрямках. Позашкільною освітою охоплено на сьогоднішній день 5937 дітей і учнівської молоді. Всього 114 гуртків задля активізації дитячого творчого ресурсу працюють в позашкільних закладах міста. Також наше місто стало платформою для реалізації пілотного проєкту, результатом якого з 1 січня 2013 року стало відкриття ще одного позашкільного навчального закладу. Це Шосткінська міська мала академія наук учнівської молоді Шосткінської міської ради Сумської області. Що таким чином дасть теж змогу вже в цьому навчальному році збільшити відсоток охоплення дітей позашкільною освітою. Це є нове і це є позитивне, скажімо так, у розвитку освіти взагалі міста. В загальний розвиток міста свій вклад щороку вносять і діючі творчі колективи, які окрім розвитку дітей працюють і на створення позитивного іміджу нашого міста. Театральна студія естрадної пісні «Мікс» та майстерня біслероплетіння і дітки, які займаються витинанками. На міжнародному конкурсі фестивалі «Майбутнє країни», який відбувався в Маріуполі цього літа, отримали дипломи першого і третього ступеню. Цього року майстерні біслероплетіння Шосткінського центру естетичного виховання присвоєно почесне звання «Зразковий художній колектив», зазначає керівник, професіонал своєї справи Світлана Коновалова. У нас в мастерской бисероплетения занимается 60 человек, вот. Дети разных возрастов. И вот за вот эти годы, за последние, мы как бы добились у нас высокие результаты, и получилось так, что нам дали звание «Зразковый». Я приглашаю в нашу мастерскую всех детей, которые неравнодушны к творчеству, которые хотят делать, изготавливать что-то своими руками, тем более работать с бисером. Приємно відзначити і заслуги народного хореографічного ансамблю «Сюрприз», який отримав перше місце на міжнародному конкурсі хореографії «Потоки танцю» у місті Керч, а також два гран-прі на всеукраїнському фестивалі-конкурсі дитячої творчості «Планета зірок» у молодіжному дитячому центрі «Артек». Важливо відмітити і не менш визначні перемоги інших творчих колективів нашого міста. Театральний колектив «Дзеркало» на міжнародному фестивалі конкурсі «Світ надії, дивосвіт» теж отримав перше місце. Ну і на сьогодні я хочу сказати, що діти, вихованці двох колективів
колективів – це «Шарм» і «Let's Go» – перебувають на другому міжнародному фестивалі-конкурсі «Слов'янський Венець» у Кранево, Болгарія. Педагогічні працівники позашкільної освіти завжди з особливою старанністю і відданістю ставляться до виконання своєї роботи, аби й надалі «Шостка» могла пишатися творчими здобутками своїх найменших мешканців.